Господь, цей мир мені знайди. Де сховатися мені від зла? Коли страх напав, куди йти? Де засну я без тривог гріха? Вдома, коли ми будемо з тобою вдома, не буде сліз розчарування й втоми, забудемо про болі втрати вдома, вдома, вдома. Та мир у серці бажаний настане, зустрінемо ми тих, хто так чекає, щоб обійняти нас, сказавши вдома, ми вдома. Що буде з ним в раю? Як же я чекаю ті слова? На хресті, як і сказав йому, вдома, сьогодні будеш ти зі мною вдома, не буде сліз розчарування й втоми, забудеш ти про болі втрати вдома, вдома, вдома. Та мир у серці бажаний настане, зустрінеш тих, хто так давно чекає, щоб обійняти нас, сказати вдома, я вдома, вдома. Коли ми будемо з тобою вдома, не буде сліз розчарування й втоми, забудемо про болі втрати вдома, вдома, вдома. Та мир у серці бажаний настане, зустрінемо ми тих, хто так чекає, щоб обійняти нас, сказавши вдома, ми вдома. Слава Богу.